місцевому населенню, населенню всієї Полтавської області наразі нічого не загрожує. Значить, ті люди, які були евакуйовані, наразі розміщені, вони знаходяться у належних умовах і вони забезпечені всім наразі необхідним. Значить, виникають такі технічні питання щодо, можливо, якості там інтернетного зв'язку тощо. Зараз ми ці питання всі оперативно вирішуємо. Значить, зараз додатково у районній лікарні ми посилили медичними відповідно працівниками для того, щоб у випадку наявності у когось захворювань відповідно простуди, да, для того, щоб ми змогли оперативно на це відреагувати. Але ще раз я хочу наголосити, що це ніяк не пов'язано із вірусом з цим. Да? Значить, до нас звертається дуже багато установ, підприємців, організацій з пропозиціями надати гуманітарну відповідно якусь там допомогу. Я хочу сказати, що люди забезпечені абсолютно всі. Якщо щось додатково постачається, це лише для того, щоб ще трохи більше, да, надати їм комфорту, для того, щоб всі ці 14 днів вони там провели і ні в чому не відповідно потребували якоїсь там і не відчували потреби. Які є питання? Дякую. До мене? А ми питання, давайте на Боже.